Якби в Януковича була така опозиція, як опозиційний блок, він би вмер на троні. Це зрозуміло вже всім. І сьогодні дійсно в парламенті дуже слабка... Не хватає свободи. Я хочу сказати, що дуже слабка опозиція, бо нас дійсно дуже мало. 20 депутатів «Батьківщини», декілька депутатів «Народного контролю», 5 депутатів від «Свободи». Будете, звісно, в таких умовах і ще там декілька чоловік, ми не можемо повноцінно протистояти, бо я не рахую ні радикальну партію опозиції, ні «Самопоміч», яка голосує за бюджет і підголосовує і традиційно. Чому ви ведете? Перевибори будуть і ні? Звісно, що перевибори будуть, але це буде... Але це у ваших рісілах їх приблизити. Товариш, секунду. Перевибори будуть, але це буде поштовхом не опозиція в парламенті, а опозиція на вулиці. От люди вийдуть, от реально тоді почнеться тиск суспільства, почнеться тиск на владу, і люди не зможуть терпіти оце знущання, те, що сьогодні робить за народ. І тому я думаю, що будуть вибори неодмінно в 2017 році. Тому ми за вибори.